Чи не кожен другий житель Черкас довіряє міському голові Сергію Одаричу? Такі результати дослідження українського демократичного кола пише столичне видання Абозріватель. Відповідно до соцопитування підтримує дії мера 42% містян, не схвалює політику Одарича 33%. Ще 23% черкастів не визначились. Голові Черкаської обласної адміністрації Юрій Ткаченко, як і очільниця облради Валентині Коваленко, довіряє 18% Черкащан. Дещо менше має секретар Черкаської міської ради Олександр Радуцький. Його рейтинг 16%.